А тим часом депутати обіцяють сесійний кворум. Попередньо анонсував свій прихід на пленарку 21 обранець. Про це сьогодні повідомив Анатолій Бондаренко. Мер продемонстрував лист, де зазначені прізвища обранців, які підтвердили свою присутність. Водночас зазначив, майже стільки ж обіцялися з'явитися і на попереднє засідання. Однак прийшло лише 10. У порядку денному «Слуг народу» бюджетне та виконкомівське питання. От якщо сьогодні хтось з депутатів скаже, що я не буду, тоді мені прийдеться або відміняти розпорядження, або не скликати його. Але перед тим, як скликати сесію, я ж кажу, ми зразу обзвонюємо всіх депутатів і зразу питаємо в них явку.